грешному, Боже мой, стою быть мне грешному, Боже мой, стою быть мне грешному. Благословенное Царство Отца и Сына и Святого Духа, ныне и повсякчас, на веки веки. Помолимся, Господи, помилуй, Христос, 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 Христос,
єпископа і митрополита нашого Кирігоря, боголюбивого єпископа нашого Кирволодимира, Христа Пресвітерство у Христі Деяконство, за весь причити людей, Господи, ви помолімся. Господи, помилуй. Всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. До Господа в скорботі моїй взивав я, і Він вислухав мене. Господи, визволь душу мою від уст неправедних і від язика зрадливого. Що дасть тобі, бо що приложиться тобі до язика зрадливого? Острі стріли сильного. Вугілля все нижче, лихо мені, що подорож моя продовжилася, оселився між оселями кидарськими, довго подорожувала душа моя, тими, що ненавидять мир, був я сумирний, коли промовляв до них, вони без вини ворогували проти мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Алілуя, алілуя. Твій царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віки. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже!
Отеблий, чоловіко, любить Бог і сей, тобі славу силаємо, Отцю, Сину і Святому Духу, він нині повсякчас і навіки віки. Спасати, і тобі славу силаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і навіки віки. Дешки мої, постій, потій, по які я ходив, скрили сіть на
мене, дивися і направо і споглядав, і не було хто знав би мене, пропала втеча для мене, і нема хто б шукав душі моєї. Візвав я до тебе, Господи, я сказав, ти моє упование моє, ти моя честь на землі живе, зваж на моління моє, бо я дуже упокорений, і збав мене від унителів моїх, бо вони скріпилися більше мене. Виведи з темниці душу мою, щоб сповідуватися імені Твоєму, мене вчуть праведники, доки нагородиш мене. І з глибин призвав я до тебе, Господи, Господи, почуй голос мій, нехай будуть букви Твої уважливі до голосу моління мого. Коли ти, Господи, зараз на беззаконня, то вступиться Господи, та в тебе є прощення. Обмиймо нині наші душі водою Господу, і приступім до животворного Христа Господнього. З вірою поклонімося Йому, і зачерпнемо божественне просвічення, та знайдемо сьогодні вічне спасіння. Сьогодні Христові Господньому поклоняємо.
Благословен Господь Бог сина, нехай Канаан буде рабом його, нехай
те, мудрий син любить науку, насмішник не слухає напоумлення. Із плоду ус своїх людина добро їстиме, жадання зрадників насильство. Хто стереже свої уста, той зберігає свою душу, хто ж свого рота невгамовно роззявляє, тому погине. Душа лінивого жадає, та нічогісінько немає, душа струящих насититься. Праведник слово брехливі ненавидить, а злий поводиться безсоромно і ганебно. Безвинного в путях пильнує правда, грішника глупого вислова. Той вдає багатого, хто нічогісінько немає, а той бідного вдає, хто він і прибагатий. Викуп життя людини і багатство, бідний вже загроженим не почувається. Світло праведник звеселить, а свічка злих погасне. Гордість доводить до сварки, а мудрість стиме, хто слухає пораду. Нехай направиться молитва моя, я кадило перед тобою, підношення рук моїх, жертва вечірня я. Нехай направиться молитва моя, я кадило перед тобою, підношення рук моїх, жертва вечірня я. Господи, візвав я до тебе, вислухай мене, почуй голос моління мого, коли я взиваю до тебе. Нехай направиться молитва моя, я кадило перед тобою, підношення рук моїх, жертва вечірня я. Нехай направиться молитва моя, я кадило перед тобою, підношення рук моїх,
Сіння Слугожих, Наталії, Анни Ігоранни, Віталія Олега, Аполінарії, Оласа, Станіслава, Юрія, Марії, Василя, Наталії, Ярослава, Богдана, Романа, Катерини, Ростислава, Наталії, Юрія, Сергія, Вероніки, Ярослава, Марії, Галини, Мар'яни, Любові, Михайла, Марії, Володимира, Марії, Надії, Ігора, Ірини, Мар'яни, Ірини, Михайла, Олександра, Михайла, Максима, Мар'яни, Ростислава, Ірини, Романа, Ірини, Романа, Мирослава, Мирона, Катерини, Наталки, Ореста, Ігора, Оксана, Тараса, Йосифа, Марії, Лесі, Михайла, Оксана, Андрія, Богдана, Марії, Богдана, Володимира, Олі, Соломії, Стефанії, Гани, Максима, Мар'яни, Ростислава, Ірини, Романа, Мирослава, Мирона, Ореста, Наталія, Катерини, Михайла, Софію, Олену, Ола, Алину, Леоніда, Микола, Марії, Наталію, Світлана, Михайла, Віктора, Михайла, Ігора, Ірини, Олега, Петра, Наталію, Василя, Наталію, Романа, Андрія, Віталію, Антоніну, Сергія, Руслану, Тетяни, Анни, Артема, Семена, Тараса, Олі, Максима, Марії, Наталії, Олександра, Андрія, Михайла, Романа, Максима, Тараса, Володимира, Дар'ї, Кирила, Люби, Олі, Артема, Галини, Віталії, Максима, Софії, Ігора, Христини, Сергія, Олексія, Марії, Дмитра, Івана, Григорія, Руслана, Ярослава, Людмили, Дмитра, Івана, Марії, Василя, Василя, Сріївця, Івана, Сріє, Валентини, Максима, Мар'яни, Ростислава, Ірини, Романа, Мирослава, Мирона, Ореста, Наталії, Олі, Марії, Андрія, В'ячеслава, Валентини, Віри, Григорія, Леоніда, Наталії, Андрія, Галини, Олексії, Івана, Іллі, Марти, Віктора, Людмили, Михайла, Лесі, Оксани, Урисі, Уляни, Урисі, Андрійка, Христини, Володимира, Оксани, Мар'яна, Лесі, Богдана, Андрія, Івана, Оксани, Василя, Володимира, Вадима, Надія, Аліни, Гани, Володимира, Юлії, Ірини, Марії, Олега, Наталії, Данила, Дем'яна, Олега, Іллі, за здоров'я, Ярослава, Руслана, Лілі, Любові, Надії, Олександра, Тараса, Ігора, Наталії, Олени, Марії, Анастасії, Михайла, Марії, Йосипа, Галини, Володимира, Олени, Христини, Михайла, Олени, Сергія, Наталії, Дмитра, Ірини, Михайла, Наталії, Павла, Миколи, Оксани, Гани, Андрія, Марії, Діани, Богдана, Павла, Соломії, Юрія, Мар'яни, Назара, Ірини, Володимира, Ірини, Тараса, Назара, Ірини, Алли, Марти, Ігора, Дениса, Людмили, Ігора, Юрія, Світлани, Володимира, Євгена, Івана, Павла, Аніліни, Олександра, Марії, Петра, Марії, Івана, Володимира, Андрія, Василя, Люби, Віталія, Галини, Віктора, Віталія, Анастасії, Артема, Ярослави, Віталія, Віктора, Анни, Богдана, Анни, Максимка, Надії, Олега, Тетяна, Наталія, Василя, Оксани, Марії, Катерини, Ігора, Віктора, Ярослава, Люби, Ольга, Андрій, Івана, Марія, Ярослава, Євгенія, Гани, Данила, Уляни, Мирона, Гани. За всіх тих, що просили нас про молитву, за всіх парафіянців у храму, за всіх присутніх сьогодні на молитві, в наміренні тих, що пишуть онлайн молільників, за всіх тих медиків, які борються з тими чи іншими хворобами, за всіх болящих в Україні по цілому світу, і що зберегтеться від усякої скорботи, гніобіди, недуги душевних і тілесних, та що сповнились добрі прохання, їх молимось, Господи, вислухай і помилуй. Господи, помилуй.
Христеві, чоловіку любець Бог і сей, тобі славу силаємо цю і Сину, і Святому Духові нині повсякчас і навіки віки. Христа Твого, що з ним благословений, Ісус з Пресвятим Лим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і навіки віки. Смійте призивати тебе небесного Отця і мовити. Отче наш, ти ж
Ныне повсякчас и на веки веки. Пресвятим Лим, животворящим Твоим Духом, нині повсякчас і на віки віки. Благословенний Боже, просвітлюй, освячуй нас,
завжди нині повсякчас і на віки віки. Наші тобі слава салаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і навіки віки. Амінь. Премудрість. Чесніше,
Слава Тобі, Христе, Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині посе час і навіки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, Святого Отця нашого, рядує Словом Папи Римського, блаженнішого священномученика, Миколая Чернецького, якої храм цей перенесення мощей Никифора, патріарха Царгоцького, якого єдині всіх святих, помилуй, спасе нас, як великих чоловіко любець. Сестри, шановні онлайн-молільники, слава Ісусу Христу! Сьогодні у книзі «Буття» ми читаємо про те, як завершилося життя праведника Ноя. Про те нам каже сьогоднішня книга «Буття», значить, що Ной дожив до 950 років і помер. Сьогодні також у цій книзі розповідається, у цій історії, значить, про старість Ноя, про те, як вони вийшли з ковчега. І розповідається така, скажімо, ситуація, що Ной, як каже нам Біблія, десь обробляючи, значить, те, що він мав, свою працю, і також скуштував вина, і каже, Біблія нам опився. І коли він, значить, оп'янів, то чуємо, що словами Біблії один з його синів, на ім'я Хам, значить, почав насміхатися з батька, і, значить, десь зневажив цим свого батька, а інші два його сини, значить, Яфет і Сим, батька, значить, прикрили наготу. І каже нам Біблія, коли батько отверезів і дізнався, що Хам з ним зробив, то, значить, десь прокляв Ханаанян, значить, Ханаана, значить, сина Хама, і, значить, і всі, значить, якісь покоління, значить, які були після, значить, наслідники цього роду. Чого нас вчить сьогодні Біблія? Біблія нас вчить те, що, значить, до старості ми мусимо мати повагу. Тому що бачимо, як воно є зараз, особливо в сучасному світі, що людина дуже часто не поважає старшу людину. Саме той Ной, значить, завдяки якому врятувався цілий світ, завдяки якому врятувався цей Хам, значить, бачимо, що він нівелює батькову, значить, ту праведність, нівелює батькові, значить, певні досягнення, нівелює батькові те, що він, незважаючи ні на що, значить, збудував ковчег, значить, зібрав усіх завдяки Божій ласці, але, бачимо, насміхається з нього. Гляньмо і в теперішній час, як також дуже часто в нашому суспільстві, а особливо у цьому світі, значить, є таке, що, значить, не вважають старших людей. Як часто можна чути, як у провідних країнах, чи це Італія, значить, чи Бельгія, чи Канада, як зараз часто започатковують, значить, там евтаназії, чи дуже часто вже давніше в цих чи інших країнах існує таке поняття, як евтаназія. Значить, ті захисники такої смерті говорять, що це є гарна смерть. Але в чому вона полягає? Вона полягає в тому, що, значить, старшій людині, а дуже часто це вже дійшло в тих країнах до того, що будь-кому, значить, хто вважається, можливо, десь скривджений природою, можливо, має якісь певні недоліки, а під ці поняття можна дуже багато пристосувати, то роблять укол, як вони кажуть, значить, і так людина собі помирає смертю. Але бачимо, що Біблія є не тільки того, що ми не маємо права відбирати життя старшої людини, але ми також, значить, не можемо і зневажати цю людину.
Натомість у сучасному світі бачимо, що ми можемо собі вибирати, значить, кому жити, кому умерти. Значить, тепер вже дійшли такі закони, значить, що людина взагалі, значить, може казати, я ще хочу жити, але через те, що діти кажуть, ну, мої батьки вже не можуть там ніц дуже вирішувати, то дайте їм того коло. Не хочу, значить, страшити, але в теперішніх поняттях бачимо, як воно є. Значить, що людина боїться смерті. Та, це пандемія коронавірусу. Так, вона не питає, чи ти є старший, чи молодший. Але бачимо, що дуже часто, значить, старші страждають. Старші ті, які би ще хотіли жити. Ті, які, значить, бачимо, не можуть навіть гідно померти, не можуть навіть, скажімо, мати гідний похорон, такий, як ми, скажімо, маємо, традиційний. Але смерть показує нам, що людина, якщо вона починає вибирати, значить, кому жити, кому не жити, кому зробити евтаназію, а кому, значить, десь там, значить, пропадати, кому, значить, жити, то показує нам цей світ сьогоднішній день, що, значить, є в Божих руках, кому дати життя, а кому не дати. Значить, кого, значить, вже завершувати життя. Тому сьогоднішній день, напевно, що цілий світ, особливо і наша Україна, яка стоїть також на порозі прийняття законів і евтаназії, також, де в нашій країні кожного дня забирається багато дітей у стані, коли вчиняють аборт, значить, коли вибирають, кому жити. Але бачимо, що наскільки є жахливим це поняття, коли смерть не питає. Коли смерть приходить і застукує, і забирає, так скажемо, через ті хвороби насильницько життя. Тому і в сьогоднішній день, напевно, що людство має задуматися, має подумати. Та? Бо бачимо, що боїться саме. Але саме є дуже таке, скажімо, було сильне, саме показувало свою силу, що вона, от, може зробити укол, та людина померти, от, може зробити то, значить, операцію, і ту людину абортувати. А показує в сьогоднішній день Бог, що насправді людина є безсила, і вона має на Бога надіятися. І як нам вчить Біблія, значить, що людині дав життя хто? Бог. І це життя має право забрати тільки Бог. І тому ми не маємо на нього зазіхати. Тому в сьогоднішній день молімося справді за, скажімо, тих людей, які є в групі ризику, за тих старших, але не тільки, які, значить, страждають в сьогоднішній день і бояться, значить, хвороби коронавірусу, але також тим, які лежать на лікарняних ліжках чи лежать у себе вдома і чекають з дня на день, коли, значить, вони можуть їм вколоти, значить, ту евтаназію, значить, зробити укол і вони заснути смертю, які також є в стресі. На жаль, про це світ не говорить. Але, можливо, якраз сьогоднішні події є моментом тої призадуми, що ми також маємо задуматися, як це відбувається в цілому світі. І, напевно, що змінити наше ставлення до смерті, змінити наше ставлення до життя, змінити наше ставлення, що ми все можемо вирішувати. І бачимо, що не все. Значить, сьогоднішній день, справді, молімося за тих старших людей, молімося за тих людей, які є в групі ризику, які були в групі ризику, які були дуже часто зневажені. І щоб ця десь, напевно, що хвороба, яка є у теперішньому часі, щоб вона, особливо наше молоде покоління, заставило змінити і переоцінити, значить, поняття старшої людини і поняття людини, яка є незахищена. Тому нехай Бог благословить нас на ці добрі роздуми, на цю добру думку, щоб ми міняли свої серця. Сьогоднішній день, на завершення наших молінь, також помолимося за всіх, хто захищає нашу незалежність України, за тих, які постраждали, за мир, спокій нашій ненці в Україні, за тих, які мають погані наміри щодо нашої незалежності, щоб вони змінили свої наміри. Також молимося за всіх медпрацівників, які є зараз на передовій, хвороби, які є у групі ризику, які віддають своє життя, своє, скажімо, комфортне життя віддають для того, щоб захистити людство від цієї хвороби. Молімося також за тих, які є останні хвороби, які є, скажімо, дивляться в смерті в очі, щоб Бог їх підтримав, дав їм силу, дав їм оздоровлення. Молімося також за тих, які, значить, є у певному страсі, ті, які не розуміють і не знають, і не бачать сенсу життя, щоб Господь Бог просвітив наші розуми, дав нам силу, витривалість. Помолимося один раз, Отче наш, Богородице, і під Твою милість. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу,
але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, градуйся, благодатна Марія, з Тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душам нашим. Під Твою милість прибігаємо, Богородице, Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдиночиста і благословенна. Пресвята Богородице, спаси нас, Пресвята Богородице, спаси нас, Пресвята Богородице, спаси нас. Дякуємо за спільні молитви, гарного всім вечора, миру, спокою, слава Ісусу.